Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». Є у нас добрі новини з Норвегії, скандинавської країни, яка готується передати Україні літаки F-16 якраз у межах коаліції винищувачів. І йде мова про 22 літаки. Це от буквально з'явилося нещодавно. Це новина, це повідомлення. Норвезький портал Nettavisen написав з посиланням на свої джерела про те, що Норвегія отримала дозвіл від Сполучених Штатів, а цей дозвіл був необхідний. Це ж американські літаки, так і Вашингтон завжди погоджує передачу третім країнам такого озброєння. Отже, отримала дозвіл Норвегія на те, щоб Україна отримала від Норвегії 22 винищувачі F-16, а також двигуни, допоміжні матеріали, комплектуючі, тренажери для навчання, запчастини, ну все супутнє обладнання, скажімо так. Але не всі з цих 22 літаків готові літати, повністю справні. Частину їх будуть використовувати саме для запчастин, для ремонту інших літаків, які можна використовувати у ході виконання бойових завдань. Це видання припускає, це не точна інформація, але припускають з посиланням на свої джерела про те, що для польоту готові будуть 12 літаків F-16, які Норвегія Україні передасть. Ну, а ще 10, відповідно, це вже на ремонт, на запчастини, на комплектуючі, на обслуговування і так далі. Отже, Норвегія планувала продати ці літаки американській компанії Draken International, приватній компанії, що цікаво, і було підписано відповідну угоду у 2021 році, але от як норвезькі журналісти вже резюмують, роблять висновки, що ця угода про продаж з американською компанією не була реалізована, передомовились із Вашингтоном, і тепер ці літаки, які мали використовуватися для тренувань у Сполучених Штатах, тобто, уявляєте, там така система, що приватна компанія, по суті, надає ці літаки для використання, для тренувань, в таку собі оренду або що. Натомість ці літаки будуть передані Україні і будуть використовуватися для захисту повітряного простору цієї держави. Йдеться у публікації норвезьких журналістів. Ну і от є новина, є підтвердження, що Сполучені Штати погодили таку передачу. Коли саме передадуть ці F-16 від Норвегії Україні, достеменно не знають журналісти цього видання Nettavisen, але пишуть, що припускають вони, є висока ймовірність, що це станеться до саміту НАТО у Вашингтоні, який заплановано на липень. Отже, нам із вами залишилось терпіти ще місяців 3. От якщо вірити от таким публікаціям, до липня місяця залишилось не так і довго, і сподіваємося, що зараз десь почнеться літо і активізується процес передачі F-16 Україні. І так, власне, дійсно затягнули із цією передачею наші західні друзі, партнери і союзники. Спочатку були прогнози на весну, на квітень, зокрема, потім попереносили на пізніший термін, на пізніший час.